Жінки хочуть не квітів, жінки прагнуть миру. Цьогоріч Міжнародний жіночий день українки відзначають у час війни. На передовій, у теробороні, на робочому місці, як волонтерки або ж за кордоном, уберігаючи своїх дітей від обстрілів. Про те, як свято краси та ніжності перетворилось на свято мужності та жіночої сили – наш наступний сюжет. Замість макіяжу – втома та поранення, а в подарунок – не цінні, а безцінні речі. Українські жінки з початку війни займають передові позиції на фронті, стають обороною і в тилу. Вся Україна стала єдиним волонтерським хабом. Хтось плете сітки, хтось збирає та роздає харчі, хтось сортує одяг, який невпинно несуть українці, а хтось працює без вихідних задля безпеки, як от рятувальниці Дніпра. Здавна хтось відзначає це свято як свято весни, кохання та жіночності. Для інших – це день солідарності жінок у боротьбі за рівні права. Але сьогодні жінки України готові боротися. За волю. За свою землю. За свободу та мир. За домівку свою. У деяких жінок сьогодні у руках замість тюльпанів – автомат. Українські захисниці – це справжні амазонки, що шматують ворога без жалю за смерть, що російські окупанти принесли на українську землю. Ми присоединяємося к мужчинам і українській армії. Мы будем уничтожать врага на каждом сантиметре украинской земли, в каждом нашем городе, в каждом селе, в лесу и в поле. За каждого ребенка, женщину, старика, разрушенный дом, улицу, даже сарай. Мы будем вас отстреливать, как бешеных собак. Між запеклими боями встигають привітати українських жінок і воїни з передової. Окрім миру та добробуту, захисники бажають вірити у Збройні Сили та перемогу України. Кажуть, кожну звитягу присвячують українським жінкам. Поздравляю вас з Міжнародним женським днем. Желаю вам щастя, здоров'я, всього найкращого, мирного неба над головою. І желаємо так, щоб ви завжди залишалися з нами і підтримували нас завжди, як і зараз. Всього найкращого. Шановні берегині! Величезна вам подяка та низький уклін. Бажаю, щоб мир повернувся в Україну, а у ваших родинах запанували злагода та добробут. Привітав зі святом і краш багатьох українських жінок голова Миколаївської облдержадміністрації Віталій Кім. Подейкують, цей чолов'яга заспокоює краще валеріани, бо і про війну він каже з гумором. З праздником! Дорогие наши женщины, честное слово, проснулся случайно на календаре, вижу 8 число, думаю, катастрофа. День обычно, который проводишь со своими близкими, родными, приходится это вот заниматься. Я желаю вам, короче, чтобы ваши сыновья, мужья, отцы позвонили сегодня, что все в порядке. Еще один момент. Поздравляю с 8 марта всех мужиков, которые сбежали из Украины, вместо того, чтобы защищать ее. Над чоловіками, які тікають з України, і Державна прикордонна служба. Вночі 8 березня прикордонники затримали 12 втікачів та кожному вручили по тюльпану. Зі словами «Подаруєш жінці, скажеш, захисник повернувся». Беремо цвіточок з праздником, 8 марта. Беремо 8 марта, виходимо. Цвіточок беріть. Бери цвіточок, передаси жінці, будеш додому вертатися. А міс Україна Всесвіт 2021 дніпрянка Анна Неплях вийшла на мітинг у Франції з плакатом «Я не хочу жіночого свята, я хочу День перемоги». Крім цього, українські жінки на 8 березня жадають Крим, палаючий Кремль, танк, бо в господарстві стане у пригоді, звичайно ж Путіна на гілляці та смузі, бо українські жінки дуже запальні. Запальна, сильна та разом з чоловіками готова боронити українську землю. Лада Донець, Open News, телеканал відкритий.